Новини в ефірі «ЮА Поділля». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Кроля з переломами кісток та без частини передніх лап знайшли сьогодні біля Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7. Він був у коробці з написом «Допоможіть цьому кролику». У які служби звертатись, аби допомогти травмованій тварині, дізнавалася Анастасія Збродова. Тарас Шаткевич, учень 6 А-класу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7, каже, першим побачив тварину та шукав для неї більшу коробку. Я його побачив ще на другому уроці. Я прийшов, почав шукати більшу коробку, бо в нього ноги боліли. Я ходив, ніхто не давали коробки, бо то, що в них не було. То вон траву рвали, йому кидали, то його гріли руками. Денис Зленко, учень 5 Б-класу, каже, з другом купили тварині попоїсти. Я побачив цього кролика, коли вже мій друг Андрій і з моїм другом, то вони вже були біля кролика. Я підійшов, пішов в магазин і купив йому їжі. Щоб він... Що купляли? Купляли, вон, бачу, він їсть яблуко. Купили мені багет, то годували, він їв. Директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Алла Смертюк каже, з дітьми, які знайшли покалічене кроля, проведе бесіду психолог. Я обурена, тому що це жахливий випадок. Я думаю, що це зробили дорослі люди. Тим більше поруч навчальний заклад травмує дітей. Діти плачуть, ми теж розчулені. Таких випадків в нас ніколи не було. І мені прикро, що дорослі люди роблять такі жахливі речі. Голова громадської організації «Зоозахист по диким тваринам» Сергій Пальохін розповідає, як діяти в таких ситуаціях. В таких ситуаціях потрібно звертатися чи на 102, тобто до поліції, чи на, скажімо, телефони міської влади. Вони зразу повідомляють нас, чи людина, яка, скажімо, тварини, якій потрібна допомога, телефони нашої громадської організації чи ветеринарних лікарів. І тоді вже процедура, люди зв'язуються з нами і тоді бігом вирішуємо це питання. Сергій Пальохін відвіз кроля до Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, аби її оглянув лікар Кирило Чумаков. Немає на передніх кінцівках п'ясті, на лівій, на правій. Явно виражена дископатія, перелом тазової кістки. Суддя, по тому, що я можу напальпувати кістковий мозоль, перелом стегнової кістки. Ці травми застарілі, деякі з них можуть бути вродженою вадою. І взагалі, я вважаю, що ця тварина з цими травмами живе вже дуже довгий період. Кирило Чумаков додає, декоративний карликовий кріль породи метелик. Він поїде до нас в реабілітаційний центр, ми його там розміщимо, скажімо, клітка, вольєрчик невеликий, і будемо далі лікувати. Так він буде жити в нас. Ну і так, якщо будуть бажаючи його хтось із людей взяти, ми будемо віддавати його тоді. Сергій Пальохін додає, у реабілітаційному центрі більше 20 декоративних кролів різних порід, які йому віддали на утримання. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Сьогодні, починаючи з 18-ї години, відкриють рух об'їзною дорогою міста Старокостянтинова. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталя Колодій. За її словами, підрядне підприємство завершило роботи із влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття на ділянці протяжністю 4 кілометри. Рух відкриють у повному обсязі та для всіх видів транспорту. Жива бібліотека «Просто небо» працюватиме з 12-ї години 28 вересня у Хмельницькому парку імені Франка. Захід приурочений до святкування Дня міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Для учасників акції проведуть лялькові вистави, майстер-класи, рухавки та експозицію дитячих малюнків. Усі бажаючі зможуть почитати книги «Просто небо». Під час заходу працюватиме фотозона. Світлини можна переглянути у мережі Facebook за хештегом «Я люблю своє місто». Командні змагання з дуальної стрільби відбулись сьогодні у головному центрі підготовки особового складу Держприкордонслужби України в Оршанці. Зі слів головного судді змагань Геннадія Авраменка, долучились до змагань 100 учасників, які поділені на команди. Серед них – команда з Хмельницького. Як прикордонники долали естафету, розкажуть наші черкаські колеги. 22-річний Владислав Марченко приїхав на змагання із міста Подільськ Одеської області. Перед початком стрільби йому видають набої.
Під час одного забігу участь беруть 6 команд. Судді проводять інструктаж із техніки безпеки, і хлопці розпочинають змагання. Виконавши один постріл по мішені, учасники передають естафету напарнику. Владислав Марченко розповідає, як його команда справилась із завданнями. Участвують 4 учасника. Бере участь 4 людини. Є загальний час – хвилина 50. Кожен має 2 патрони. Треба добігти до лінії, здійснити постріл і повернутися на місце. Я вважаю, що наша команда впоралася добре. Підполковник Андрій Чудак привіз на змагання свою команду із Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Пояснює, як обирав осіб для чемпіонату. У нас проводився відбір, чемпіонат нашого закладу Національної академії державної прикордонної служби України з кульової стрільби. Враховувалися результати учасників і вже відбирався склад команди відповідно до вправ, які виконуються на змаганнях. По часу ми виконали вправу згідно вимог, а от уже результати будуть вивішені, коли перевірять мішень. В підготовці немає відчуття, от, як сказати, психологічного тиску. Тут під тягарем, скажімо, відповідальності і в умовах змагальної діяльності десь один із елементів може випадати, але в принципі всі виконали те, що напрацьовували на тренуваннях. Зі слів головного судді Геннадія Авраменка, участь у змаганнях бере 25 команд. Їх оцінює 12 суддів. Дискваліфікації поки що не було. Грубих порушень не було, а зауваження отримували декілька спортсменів, але це не суттєво. Перед участю у цих змаганнях отряди, загіни провели свої змагання, і найсильніші виступають на цих змаганнях. Геннадій Авраменко додає, завтра відбудеться фінальний забіг команд. В естафеті пройдуть забіги і вийдуть команди в фінал, і завтра буде вже фінальне змагання у воєнізованій естафеті. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Побачимось!